посилення обороноздатності країни, зміни до антимонопольного законодавства та реформи в економічному секторі. Такими будуть основні питання порядку денного заключного пленарного тижня третьої сесії Верховної Ради восьмого скликання. Крім того, народні обранці планують скасувати норму держбюджету щодо запровадження електронного декларування, яка відтерміновує безвізовий режим з Євросоюзом. Фактично на цьому пленарному тижні, який є останній цій сесії, завершити розгляд тих питань, які ми не завершили в грудні. Хочу підкреслити, що на цьому тижні ми маємо розглянути питання щодо електронного декларування, а фактично виправити ту пропозицію, яка була внесена і проголосована в державному бюджеті. Між тим, у лавах парламентської більшості, схоже, проблеми не вщухають. Так, лідер Батьківщини Юлія Тимошенко демонстративно відмовилася від права керувати коаліцією до проведення її загальних зборів, зокрема, з приводу ймовірного внесення змін до Конституції у частині децентралізації влади. Те, що в парламенті немає глибокої дискусії на цю тему, а є доведені плани до двору, скільки кнопок мусить бути натиснута, це просто катастрофа. Нам треба сьогодні говорити про те, хто управляє державою. Ви уявляєте, що за весь період існування цього парламенту жодного разу не зібралися загальні збори коаліції. Це означає, що коаліція взагалі не суб'єкт прийняття рішень. Тим часом інші члени коаліції, представники фракції «Самопоміч», заявили, виходити з більшості не збираються, попри відкликання з посади, призначеного за їхньою квотою, міністра АПК Павленка. І прийняли рішення, про яке ви знаєте. Ми пропонуємо обговорити це на фракції нашій і відкликати нашого міністра з уряду. Для чого? Не для того, щоб вийти з коаліції. Вважаємо, що коаліція є єдиним легітимним інструментом розвитку країни. Вважаємо, що уряд сьогоднішній виконав своє завдання. Є нові завдання, які повинні виконувати нові люди, які мають в цьому досвід. А ось у фракції радикальної партії вимагають відставки голови НБУ Валерії Гонтаревої. Мовляв, саме вона довела мільйони громадян до зубожіння через махінації з валютним курсом. Крім того, під час погоджувальної ради лідер фракції Олег Ляшко закликав скасувати податок на пенсії інвалідам першої та другої груп, особам, які втратили годувальника, та багатодітним сім'ям. Відповідний законопроект уже зареєстровано в парламенті, але на цьому радикали зупинятися не збираються. Саме тому група депутатів зареєструвала сьогодні законопроект 3809 щодо відновлення соціального захисту інвалідів першої та другої групи, осіб, які втратили годувальника та багатодітних сімей, шляхом відміни оподаткування їх пенсії. Давайте хоча б скасуємо оподаткування пенсії для інвалідів, для багатодітних, для тих, у кого немає годувальника. Хоча ми взагалі наполягаємо на повному скасуванні оподаткування пенсії. Це геноцид українських пенсіонерів, коли беруть і забирають у них останнє, забирають навіть і пенсії, які вони заробили. Питання як до уряду, так і до Нацбанку мають і інші депутати, що не входять до коаліції. Так, у групі «Воля народу» звертають увагу на стрімку девальвацію гривні та невідповідність показників держбюджету реальному стану речей Україні. З логіки урядовців Нацбанку виходить, що в нашій країні повний шикардос, що пенсіонер за пенсію може купити валюту, оплатити продовольчий кошик, побутові розходи взяти, а найбільш обнаглівші пенсіонери ще їдуть за кордон і з карток знімають валюту. Про яку антикризову економічну програму чи реформи можна говорити, коли більша половина уряду – претенденти на звільнення через свою профнепридатність? Втім, кадрові рішення навряд чи ухвалюватимуться у сесійній залі цього тижня, як і не розглядатимуться зміни до основного закону в частині децентралізації. Депутати чекають на вердикт Конституційного суду щодо можливості схвалення реформи не на поточній, а на наступній сесії. Треба почути саму відповідь Конституційного суду, коли це відбудеться. Я зараз, в мене немає даних, коли може бути розглянуто це подання і по ньому відповідно прийнято рішення Конституційним судом України. Ну а одним із перших питань порядку денного у вівторок має стати зняття юридичних перепон щодо проведення повторних виборів у Кривому Розі. Виборча система потребує негайної реформи, запевняють експерти. 2015 рік для України став рекордним за кількістю зареєстрованих партій, звітують у комітеті виборців. У середньому нову політичну силу минулого року реєстрували кожні 4 дні. Спеціалісти вбачають у цьому декілька проблем та пропонують своє рішення.
надзвичайно спрощені механізми для реєстрації політичних партій. Тобто сьогодні закон передбачає, що для реєстрації партії потрібно зібрати лише 10 тисяч підписів громадян на підтримку політичної партії. Запровадити більш складний механізм реєстрації політичних партій, до прикладу, кількість підписів на підтримку політичної сили можна сміливо збільшувати в десяток або десятки разів. Прийняття виборчого кодексу, який би розставив всі крапки над «і» в системі виборів до парламенту, до органів місцевого самоврядування, виборів президента, так само в нас не вирішені питання референдуму, дали би ту необхідну стабільність. Експерти зазначають, 2015 року в Україні було зареєстровано 79 партій, що у два рази більше, ніж у 2014-му. Якщо ж брати більш загальні показники, то за останні два роки кількість зареєстрованих партій більше, ніж за 10 попередніх, що є аномальним показником для політичного устрою. Однією з головних проблем експерти називають фіктивність партій. Поява великої кількості фіктивних партій, вона призводить до втрати довіри до самих політичних партій і, відповідно, і підрив довіри до представницьких органів державної влади. Фахівці зазначають, щоб врегулювати систему виборів та викоренити фіктивність новоспечених партій, потрібно спочатку чітко обрати напрямок, тобто сферу змін. Чи це будуть закони щодо виборів, чи це буде сам кодекс. Виникає дилема, чи працювати одночасно в напрямку уніфікації трьох законів, які потім, ну, якимось чином, чи за допомогою ще якогось документу звести в один, чи зробити кілька законів, які будуть регламентувати різні частини виборчого процесу, так як це буває в різних країнах, або працювати над кодексом, але так чи інакше потрібно визначитись, ну, власне кажучи, куди ми рухаємось. В експертному колі зазначають, що законодавча база почне працювати, коли будуть внесені кардинальні зміни, адже вдосконалювати окремі сфери політичного простору – це дарма витрачений час. Українцям почали видавати нові паспорти. ID-картки вже отримали перші 20 школярів. Новий документ містить безконтактний електронний носій, чіп, на якому, окрім інформації про власника, зокрема даних про місце проживання та сімейний стан, записані біометричні дані. Також картка містить кольорову фотографію та підпис. Поки що такий документ видають лише 16-річним українцям, які отримують паспорт вперше. Для них ця процедура є абсолютно безкоштовною. Для інших категорій громадян послуга буде платною. Фактично Україна переходить на нові рельси як ідентифікації громадянина, так і формування нових баз даних. Чому ми зробили цей новий паспорт? Він також потрібен для того, щоб ви, коли будете отримувати біометричний паспорт, за яким українські громадяни будуть їздити без віз до країн-членів Європейського Союзу, то щоб такий біометричний паспорт видавався дуже швидко і оперативно, і щоб ідентифікація особи відповідала на 100% тій особі, ким є. Обвал світових цін на нафту суттєво не вплине на вартість бензину в Україні. Таку думку висловлюють вітчизняні аналітики. За їхніми словами, після зняття санкцій на міжнародний енергоринок повертається іранська нафта. Це, звісно, впливає на світові ціни. Проте Україні її купувати невигідно. Іранської нафти тут не буде, оскільки всі інші альтернативні істочники нафти, вони намного будуть дешевле і, відповідно, буде краща собівартість нафтопродуктів і так далі. Тем более, что мы расположены вблизи вот таких больших нефтедобывающих регионов, как Казахстан, как Россия. Для того, чтобы у нас переробляти иранську нафту, необхідно мати відповідні технологічні цикли. У нас їх, тобто жоден з великих НПС у нас для цього поки що не пристосований, наскільки я розумію. Тобто потрібні певні капіталовкладення. Експерти кажуть, що ціни на вітчизняних заправках залежать від курсу гривні. Приміром, податки на паливо зафіксовані в євро, а це, за підрахунками Міненерго, більше 40% вартості бензину. Ще одна складова цін на заправках – вартість імпорту. Вона теж обраховується в іноземній валюті. Сьогодні уряд – це найбільший, це той, хто отримує від торгівлі нафтопродуктами найбільше. Сума податків в літрі бензину сьогодні становить десь до 10 гривень за літр. Тобто, якщо він коштує 19-20 гривень, то 10 гривень – це державні там.
Тож, на думку експертів, ціна на паливо суттєво знижуватись не буде. Принаймні, доки курс гривні лишатиметься на теперішньому рівні. В Польщі у місті Люблін відкрили штаб багатонаціональної бригади «Литпол-Укрбриг». До її складу увійшли українські, литовські та польські військовослужбовці. На церемонії відкриття були присутні міністр національної оборони Польщі Антоній Мацаревич, міністр охорони Литви Йозас Олік та міністр оборони України Степан Полторак. 18 військовослужбовців Збройних сил України, які увійшли до складу підрозділу, отримали відомчі нагороди та відзнаки за військову доблесть та зразкову службу. За словами Полторака, вже у наступному році військові мають вийти на масштабні командні навчання у складі бригади. Участь цієї бригади сумісно дає нам можливість, серйозну можливість, тому що ми могли практично відпрацьовувати питання, пов'язане з впровадженням до Збройних сил стандартів НАТО. Ми взагалі рахуємо, що наша участь в сумісній бригаді є для нас локомотивом впровадження нових підходів і відпрацювання тих стандартів, тих питань, які пов'язані з реформуванням Збройних сил України до Збройних сил нашої держави.